Відповідно до постанови Кабінету міністрів України на території, що відносяться до помаранчевого рівня небезпеки, заклади загальної середньої освіти продовжують працювати з дотриманням вимог посиленого захисту. Наразі в місті функціонує 124 заклади загальної середньої освіти, в них 3749 класів. Сьогодні закрито на карантин 61 клас, що становить 2% від загальної кількості наших класів. Хворіє 48 працівників. Закритих закладів загальної середньої освіти та підстав для закриття шкіл у нас наразі немає. В місті працює 131 дитячий садочок, в них 904 групи. Закрито сьогодні 3 групи, що становить 0,3% від загальної кількості груп. Хворіє 5 працівників. У школах і садочках з 1 вересня здійснюються наступні заходи. Прийом дітей та вхід працівників з проведенням термомоніторингу та дистанціюванням, різний час початку занять. Заклади забезпечено засобами індивідуального захисту у вигляді масок. На цьому тижні ми завозимо майже 9 тисяч захисних персональних щитків для кожного педагога. Виконується вимога щодо санітарної обробки поверхонь, рук, режим провітрювання. Заклади із запасом до 31 грудня 2020 року забезпечено дезінфікуючими, миючими засобами. Діти, які мають супутні захворювання, та діти, батьки яких забажали перевести дитину на дистанційне навчання, без обмежень були зараховані до муніципальної дистанційної школи. Вона функціонує на базі 7 закладів загальної середньої освіти. Таких учнів наразі більше 300. Повільно, але кількість цих дітей збільшується. Посилено заходи безпеки в харчоблоках, проводиться обробка поверхень туалетних кімнат після кожної перерви. До закладів заборонено вхід сторонніх осіб. Відмінено кабінетну систему, діти навчаються у закріпленому за конкретним колективом класі. Відмінено масові заходи з тісним контактом великої кількості людей. Проте ми, звичайно, готуємось і до можливого переходу на дистанційне навчання. На веб-сайті департаменту вже сьогодні викладено більше 2,5 тисяч уроків з усіх основних дисциплін для усіх класів. Ці уроки записані одеськими вчителями, перевірені департаментом, вони дійсно високої якості, і ними користуються педагоги та батьки по всій Україні. Кожна родина отримала посилання на платформу для дистанційного навчання для оперативного початку уроків онлайн. Переважно це класна оцінка Google, Smart Kids, Microsoft Times тощо. Платформи забезпечені необхідними сервісами, такими як проведення онлайн-уроків, сервіси для створення завдань та перевірки навчальних досягнень учнів, мають функції електронного підручника, розклад уроків, журнал, щоденник тощо. Учні та батьки проінформовані про те, на яких платформах та через які онлайн-сервіси буде відбуватися навчання дітей у разі входження Одеси у червону зону епідемічної небезпеки. Зважаючи на зріст захворюваності в Одесі, ми пропонуємо з понеділка, з сьогоднішнього дня, до кінця тижня школи працюватимуть у звичайному режимі з інтенсивним вивченням нового матеріалу і дотримання вищеперелічених заходів безпеки. З 19 жовтня по 23 жовтня діти будуть навчатися у формі дистанційного навчання. Саме для того, щоб забезпечити нормальне вивчення нового матеріалу, всі нові теми вони прийдуть на цьому тижні. З 26 по 30.10 у нас відбуватимуться осінні канікули. Таким чином ми на 2 тижні забезпечимо дистанціювання дітей від тісного контакту між собою. В пользу такого рішення ще виступає той факт, що сьогодні на територіях закладів освіти працюють виборчі дільниці, люди мають перевірити себе у списках виборців. І, звичайно, це унеможливлює недопуск до закладів освіти сторонніх осіб. Ми забезпечимо чіткий алгоритм переходу на дистанційне навчання, супровід проведення занять, комунікацію з батьками. Це дозволить значно зменшити контакти та сприятиме переходу міста до зони меншого ризику.